Эта акция проходит не первый раз в Полтаве, в принципе, мне кажется, во всех городах была. Но это такая поодиночная акция была. На сегодняшний день мы устраиваем больше массовую акцию, потому что на сегодняшний день Украина, как вы могли заметить, в принципе, каждый житель своих городов сталкивается с проблемами наркомании. Сегодня это как эпидемия уже, скажем, да, заболевание. И сегодня наша основная цель – это закрасить вот эти телеграм-адреса, наркоадреса, через которые каждый школьник, каждый студент может беспроблемно взять себе любое вещество, которое на сегодняшний день рассчитывается как, ну, как наркотическое вещество. Поэтому мы сегодня выступаем как небезразличные люди к здоровью нашей молодежи, нашей нации. Вот. Мы сегодня сопереживаем тем людям, которые находятся в проблеме. Сегодня мы постараемся сделать максимум, что в наших силах, чтобы минимизировать проблему, как така, как наркомания. Сьогодні у нас проводиться акція спільно з молоддю «Я люблю Україну, намалюй життя». Спільно з молоддю проводиться акція, направлена на запобігання вживання наркотикам, на запобігання розповсюдження наркотичних засобів, психотропних речовин, оскільки в нашому місті це є нагальною проблемою, з якою борються всі служби, всі організації. Крім того, зараз долучається до протидії наркозлочинності молодь, що можете бачити. Проводяться не тільки оперативні розшукові заходи, направлені на виявлення осіб, які збувають наркотичні засоби, а також проводиться і профілактична робота, направлена на замальовування надписів на стінах, роз'яснювальна робота серед молоді. Ми доводимо до відома молодих осіб про відповідальність, яка настає за вчинення любих кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотиків. Крім цього, ми пояснюємо і доводимо до відома всіх осіб про пагубний вплив наркотичних психотропних засобів на молодий організм.